Добрий вечір, вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Тхем. Як завжди, в цей час говоримо про актуальні події. В Україні триває, можливо, навіть завершується адміністративно-територіальна реформа. Як вона відбувається, там, сперечання, можливо, якісь там хтось чимось не погоджується. Говоримо сьогодні про це. Я радий вітати в нашій студії Марина Архірій, член правління Асоціації сільських селищних рад об'єднаних територіальних громад України, перша заступниця голови ОТГ Красносільської ОТГ. Вітаю, пані Марина, дуже радий бачити в нашій студії. Отже, ми пережили, можна сказати, тіління України, Одещини на ОТГ, але не встигли перевести там подих, і ми вже говоримо про укрупнення районів. А про укрупнення районів обов'язково буде питання. Як селищна рада, як громада, яку представляєте ви, пережили цей процес об'єднання ОТГ? Сьогодні там одне було, завтра вже інше. Як це було в Красносільці? Ну, по-перше, дуже дякую за можливість висловитися на таку актуальну, гостру тему – це децентралізація влади в Україні. Дійсно, Красносільська об'єднана територіальна громада – одна із перших 8 на Одещині та 159 в Україні, які в 2015 році розпочали свій шлях децентралізації. Тобто ми одні із перших об'єдналися. Сказати, що цей шлях був простий, це не сказати нічого. Тобто ми стикнулися і з політичним тиском, і з супротивом шаленим. Дуже велике навантаження, законодавча неврегульованість при вирішенні питань, кадровий голод, тому що потрібно було все розбудовувати з нуля. Це було досить складно, але ми чітко впевнені, що ми на вірному шляху. Особисто моє переконання, що ця реформа, вона спрямована на покращення життєдіяльності громад, а значить на розбудову країни в цілому. Ми чітко впевнені, що ми зробили вірний крок. Безумовно, в нас ще дуже багато проблем, їх за 5 років не вирішиш, але видно, що створені громади, вони крокують впевнено вперед, потрошки розбудовується все те, що до цього, на жаль, було в занепаді. Тому це чітко вірна. Перший етап, скажімо, він був складний, непростий, але ми на вірному шляху. На прикладі вашого населеного пункту, який ви представляєте, що вдалося за ці роки зробити? Ну, такі яскраві приклади, куди вдалося перенаправити там фінансові там потоки, або так відбувалося, що завжди у нас населені пункти, селищні ради, вони там ходили з простягнутою рукою, а потім жалілися, що ось не вдалося. Ну, напевно, децентралізація, вона дає такі можливості, і ось я хочу пару прикладів почути, якщо можливо. Безумовно, децентралізація дає можливості, але найголовнішою цінністю децентралізації, з моєї точки зору, це є можливість стратегічно побачити. Тобто ми працюємо, вивчивши свої слабкі міста і сильні міста, зробивши стратегію розвитку, ми розуміємо свій потенціал і свої ресурси. Раніше це було, скажімо так, ручне керування, да, більш була ланка районна державна адміністрація, яка, в принципі, при ній було фінансове управління, яке також аналізувало нашу доходну частину, і ми особливо цим не займалися. Тому поглянути з точки зору стратегічної на розвиток своєї громади, вивчити її переваги та недоліки, ну, скажімо так, не було такої можливості, як це надала децентралізація. Це номер один. Безумовно, це реалізація, можливість реалізовувати інфраструктурні об'єкти, великі інфраструктурні об'єкти. Це також досить складний процес, тому що конкуренція за кошти, да, для того, щоб збудувати великий інфраструктурний об'єкт, як, наприклад, ми можемо сьогодні похвалитися Красносільською ЗОШ 1-3 ступеню. На сьогодні там вже 700 дітей. Да, це довготривалий проєкт, школа велика, але ми працюємо і ми хочемо в комплексі завершити і благоустрій. Тобто зробити, окрім школи, повністю ми капітально відремонтували, вже завершуємо капітальний ремонт, і зробити благоустрій території. Ну, навряд чи така школа є в Одеській області, якщо відверто.
Тому це безумовна шалена конкуренція за кошти Державного фонду регіонального розвитку, але це можливо робити. В нас досить багато проблем. Було багато зроблено і дороги, і водогіни, і освітлення населених пунктів. Тобто зроблено роздільний і вивіз твердих побутових відходів. Тобто ми почали рухатися. Безумовно, проблем ще дуже багато, бо їх накопичилося за роки. Тобто те, що ми зробили, це зовсім мало, але те, що ми зробили за ці 4 роки, це, ну, скажімо, за цих 20 навряд чи, ну, стільки було зроблено, це прорив певний. Але це не говорить про те, що проблем, да, їх стало на 5% менше, а працювати потрібно ще багато-багато для того, щоб наші населені пункти стали відповідати певним стандартам. Багато говориться про те, що об'єднані територіальні громади, які були успішні при минулій владі, ми відверто повинні говорити, що минула влада чимало зробила для того, щоб громади становилися на ноги. Так ось говориться про те, що, ну, при там монобільшості ті громади, які були успішні, у них, можливо, буде не так все добре, є якісь побоювання. В майбутнє дивитися з оптимізмом, пані Марина? Безумовно, з оптимізмом. Я живу в громаді, в якій працює перша заступниця. Я за нею дійсно вболіваю, за її майбутнє. Впевнена, що в нас все буде гарно. Тобто, якщо там курс там десь змінюється, там десь безумовно є певні побоювання, так, але це не значить, що потрібно скласти руки. Ну, хто як не ми? Ну, потрібно працювати, потрібно казати про ці побоювання, скажімо так, робити певні дії, да, намагатися відстоювати свої інтереси, інтереси громади і, ну, не полишати це і просто чекати, що все буде погано. Одеська область, ми теж повинні про це говорити, в 2020-му там роках, 19-20-му роках, вона, на жаль, не була в лідерах за кількістю створених ОТГ. А чому, на вашу думку, експертну думку, цей процес пішов не так вдало, ну, припустимо, там на півдні? Там, коли були такі суперечки, теж побоювання, десь обґрунтовані, десь ні. Ви знаєте, на жаль, наші реформи завжди відбуваються от якось трошки непідготовлено, от якось готуються, потім вони стартують, і як завжди напередодні виборчого процесу. І тобто це вносить певні, скажімо так, політичний, да, окрас і заангажування. І розпочинається замість конструктивних якихось речей, речі, які популістичні. Тому що є хтось там не хоче втратити свої округи, будемо казати відверто, і так далі. Тому, на жаль, в Одеській області політична складова, мабуть, більш переважала. І якби люди не були зацікавлені, скажімо так. Або я вам хочу сказати про те, що, напевне, лідери, ну, мабуть, недостатньо були мотивовані для того, щоб... Тому що ми також пройшли великий супротив. Ну, коли ми розпочинали першими, ми також стикалися з певним тиском. Але ми змогли це зробити. На порядку денному наразі в Одещині також це питання укрупнення районів. Відверто, на сьогодні мені майже нічого не відомо, які функції повноваження буде у одного там 7 чи 8. Я знаю, що Одеська облрада веде боротьбу за 10 районів, в чому би і ні. Але боротьба йде. Можливо, ви знаєте більше, чому в нас, ну, коли вже є ОТГ, є пряма там взаємодія там зі столицею, да, там з фінансовими відділами. Навіщо всі так тримаються за райадміністрації, там окружні адміністрації, як воно по-новому буде називатися? Да, дійсно, на сьогодні це таке гостре питання, да. По-перше, хочу зазначити, що я особисто категорично проти такого формату, в якому на сьогодні відбувається наше укрупнення районів, тому що дійсно, ну, мабуть, не тільки ви, але і я чітко не розумію, на жаль, на сьогодні розподіл між базовим рівнем, тобто громадами, і районним рівнем. Тобто, чим будуть займатися районні, в частності, ради? Тому що, якщо планувалося на початку, що райони державні адміністрації будуть здійснювати нагляд і контроль за органами місцевого самоврядування, питань нема.
Тобто, якщо при такому підході, то все чітко зрозуміло і тут не потрібно нічого видумувати. Але якщо в нас залишаються районні ради, виникає дуже багато питань і дуже багато ризиків. І ми якби дуже з цього приводу хвилюємося. Наше бачення, що взагалі на сьогодні ця реформа не готова, її просто не потрібно впроваджувати. Тому що районні ради, якщо вони утворюються, і навіть якщо сьогодні кажуть, що в них не буде там повноважень, ну вибачте, створити такий орган, його потрібно за рахунок чогось утримувати. І він не може просто створений бути задля того, щоб декларувати якісь речі. Тобто він повинен щось розподіляти або якийсь фінансовий ресурс. Це, ну, відверто. І пишуть деякі експерти, це, безумовно, не законодавча база, але, наприклад, там кошти Державного фонду регіонального розвитку або якесь майно. І, тобто, це визиває певні побоювання. І ще один момент, який, щоб не було дублювання функцій. Якби, тому що по реформі, в принципі, сама суть реформи, в чому її перевага для громадян, це принцип субсидіарності, що послуга повинна надаватися на базовому рівні, на тому рівні, де вона має запит. Тобто люди не повинні їхати в район, вибачте, щоб там зареєструвати шлюб або ще щось зробити. В принципі, сама реформа для того і створена, щоб людина прийшла. Да, на сьогодні дійсно по реформі адміністративно-територіальній це залишиться. Всі базові послуги максимально будуть на базі громад. Тобто є такі певні спекуляції, що хтось закидує, що вам потрібно буде за довідкою їхати до районного центру. Це абсолютно неправда. По-друге, є, скажімо так, для людей, да, то, що турбує, ЗАГС, юстиція, пенсійний фонд, податкова інспекція. Тобто це залишиться, тому що ця реформа вже певним чином розрахована, вона не прив'язана до району. Тобто, якщо ви їздили там, наприклад, в певний центр, да, на сьогодні, і там є суд, то він там і залишиться. Тому що держава не буде переносити його там в районний центр або там ліквідувати, бо це вже розраховано на певну кількість осіб. Тобто він обслуговує, наприклад, там є певні нормативи, да, там 20 тисяч осіб, цей суд, він і залишиться. Тому що у держави немає коштів сьогодні і можливості це все відбудовувати наново. Але селищним радам, а об'єднаним громадам не все одно, до якого району, до якої там районної адміністрації, районної ради, ну, відноситися, наскільки я розумію, не тільки на півдні і на півночі тривають такі суперечки, і я, наскільки знаю, теж Красосілка теж має подати якийсь голос. Є спірне питання. Будь ласка, озвучте його. Ну, по-перше, я хочу чітко наголосити, що це виключно повноваження Кабінету міністрів і Верховної Ради України. Ми можемо сперечатися, не сперечатися. Ми виключно, наша позиція яка? Ми розуміємо, що, мабуть, дійсно, нас є два варіанти. Або Одеський, або Березівський. Дійсно, ми розуміємо, що, скоріше за все, нас віднесуть до Одеського району. У нас просто є певні побоювання за рахунок оцих районних рад. В Одеський район, якщо б не було районних рад, взагалі не питання. Ми тільки в Одеський район і двома руками за, як то кажуть. Ми розуміємо, що територіально це дійсно і ближче, і ми пов'язані певним чином. Але є певні ризики, і ми їх побоюємося, тому що до Одеського району будуть ходити місто Одеса. Зрозуміло, да? Будуть ходити місто Чорноморськ, будуть ходити місто Южний. Безумовно, кількість населення, да, міста Одеси – це мільйон. Ну, тобто, представництво з гаком, представництво в районній раді, в якій на сьогодні ми не розуміємо, що вона буде розподіляти, переважна більшість. І ніхто не зможе конкурувати. Ну, тобто, це монобільшість від Одеської міської ради, яка буде представлена в районі. На другому місці місто Чорноморськ, відповідно. Ну і там місто Южний, і там певна кількість громад, бо декілька проєктів, я не знаю, в якій конфігурації Верховна Рада прийме. От тільки цей чинник нас дуже зупиняє, тому що дійсно, це, якщо б були розписані чітко повноваження, ми б розуміли, хто за що відповідає. На сьогодні ми розуміємо, що районні ради будуть впливати на розподіл державного коштів Державного фонду регіонального розвитку, без якого ми не можемо зрушити великі проекти. Навіть ми, скажімо, спроможна громада, але в нас накопичилось стільки інфраструктурних об'єктів, які
наприклад, там дороги на село Кубанка, Переможна, це дороги навіть не нашого значення. Вони, дороги, знаходяться на балансі служби місцевих доріг, але потрібно ці кошти, ну, скажімо так, за них проголосувати, погодити цей проєкт і, скажімо так, обоснувати, щоб за нього проголосувала, виділили ці кошти. Ми розуміємо, що якщо представництво в районній раді буде від більшості міста Одеси, а це логічно, відповідно до чисельності населення, ми розуміємо, що, вибачте, ну, в Одесі безумовно багато своїх проблем. І як любий керівник міста Одеса буде лобіювати відбудування інфраструктури міста Одеса, ну, в першу чергу. Є певні проблеми із житловим фондом, ми знаємо, із комунікаціями, із мостами, із дорогами і так далі. Тобто також проблем дуже багато. І ми переживаємо, що просто, і ще є певний ризик, що просто ми залишимося, да, ми залишимося зі своїм бюджетом, але на додаткові кошти нам буде дуже важко розраховувати і певним чином впливати на певні рішення, оскільки ми взагалі не розуміємо, чи буде депутат від кожної громади, хто туди війде, або, можливо, що об'єднають декілька сусідніх громад і одного представника. Ну, такий варіант також можливий. Ми на сьогодні не розуміємо, ну, як воно буде і яким чином ми взагалі зможемо впливати на певні рішення районної ради. І ще є така пересторога, що місто Одеса, яке входить опять монобільшістю, да, до районної ради, зрозуміло, місто Одеса хоче розширювати свої території. Якби. І ми не знаємо, що через 5 років, ну, враховуючи, які повноваження в цієї районної ради, ну, враховуючи, що місто Одеса може ініціювати, районна рада підтримати і так далі. І це може піти там на Верховну Раду. Тобто велика Одеса, можливо, по да. Тобто це, да. Тобто це такі є варі. Такі певні ризики. Да. Дякую, пані Марино. Ми будемо обов'язково стежити за новинами із Одеської обласної ради, але особливо із Кабміну. Бажаю успіхів вам, вашій команді. Пропоную за кілька місяців зустрітися, звірити годинники, можливо, на краще зміниться ситуація. Дякую, пані. Дуже дякую. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.